Чого в Європі такі вишки ставлять високо в горах, далеко від населеного пункту? Далі на території населеного пункту не стояла така вишка. Не стоїть. Ми приїхали опору світ. Взагалі не мають права ставити. Два десятки жителів Білої Криниці зібралися біля встановленого на базі колишньої котельні мобільного радіотехнічного об'єкту. Вони сперечаються з людьми, котрі приїхали проводити будівельні роботи. Ми так зрозуміли, вони збираються ставити нову вишку. Наша вимога така, що взагалі цю вишку демонтували і більше ніякої вишки тут не ставили, тому що вона нам не потрібна. Причиною конфлікту стала ця бетонна опора. Її сьогодні хотіли встановити поруч з основною вежею. Однак селяни не пустили будівельників на майданчик з ретранслятором. Все ж самого ранку, тоді, якщо завозили оцю трубу, тут був ще один, як мені сказали, що цей, що супроводжує оцю трубу і машину. Ми його запитали, що це таке. Вони нам сказали, що ця труба знаходиться в аварійному стані, і її мають, оцей стовп мав ставитися замість цієї труби. Інженер, він сказав, що це має вже бути опора на освітлення. Понімаєте, різняться їхні, що один казав, що другий. Через то в нас через це виникла підозра. Опора призначена для освітлення. Був випадок вандалізму. Направлені прожектори світитимуть лише на огороджену територію. Але в перспективі обладнання дійсно можуть перенести на нову вежу, говорить головний інженер. Ми привезли опори СК-26 освітлювальну, для того, щоб встановити зверху прожектора і відеокамери для охорони даної території. Ну, це МТС і Київстар. Тобто, ми в майбутньому плануємо її демонтувати, але в даний час ми хочемо просто поставити освітлювальну опору для охорони території. Обладнання тут встановили 7 років тому, пригадує місцева мешканка Лілія Подганюк. І переконує, жителі навколишніх будинків та учні сільської школи відчули негативний вплив. Ця антена, вона вилучає радіацію. І ми, і наші діти, які тут проживаємо, маємо цим всім дихати. Нам всім болять дуже ноги. Ноги, руки, всі кості нам болять. Розумієте? Це говорить про щось говорить. Головний інженер заперечує, санепідемстанція порушень не виявляла. Іначе б сигнал вимкнули і обладнання відрегулювали. Обіцяє, в разі проведення 4G буде ще безпечніше. Обладнання, коли навіть вішається, воно не запускається, якщо немає звіту санепідемстанції. Раз у рік вона проводить заміри всіх антен і всіх веж. Однак нещодавно ситуація змінилася. Минулорічні зміни до санітарного законодавства ліквідували будь-який нагляд за джерелами електромагнітного випромінювання. І наразі, за дотриманням гранично допустимих рівнів електромагнітної енергії, покладено на власників радіотехнічних об'єктів. І тому можна сподіватися лише на їхню добросовісність. Жителі можуть звернутися в обласний лабораторний центр для того, щоб провели дослідження на платній основі, або ж можуть звернутися зі скаргами на урядову гарячу лінію або до органів місцевого самоврядування. Нині в області більше 700 таких об'єктів. Обмежень на відстань до найближчих будівель немає. Головне, аби рівень електромагнітного випромінювання не перевищував 10 мікроватт на сантиметр квадратний. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, Микола Штемпель. Новини ЮА Рівне.